Зараз ми вже підходимо до храму Білий Лотос. До речі, це єдиний в Європі буддійський храм. Серйозно? Я не знав, я думав, що коли я тобі казав, що ми поїдемо в місто і загадувати тобі загадочку, говорив про храм Білий Лотос, я думав, що це не єдиний, що ще десь є. Ні, В сенсі в Європі єдиний? В Європі єдиний. І ти коли сказав, що ми їдемо в Черкаси, мені минулого разу тут дуже-дуже сподобалося. Я цього Будду навіть пам'ятаю. Ось, і що хочу сказати, що це взагалі-то воїнський храм. А це Будда? Це Будда, звичайно. Це воїнський храм давнолаоської школи кунг-фу. Називається він Ша Фут Фань, що означає клан 5 воїнських котів, наче так все. Котів? Котів, так. Ось і тут можна записатися в школу кунг-фу. Там всередині має бути купа котиків? Ні, клан 5 воїнських котів. Це кот, панда кунг-фу була панда, а вчитель в них хто був? Мені здається, кіт, якщо я не помиляюся. Коротше, їх дуже цінять в буддійській вері. Скоріше, вірі. Вера. Так ось, він був заснований в 1988 році. Дозволь, я переб'ю. Чому ми вам розповідаємо історію? Тому що всередину зараз пускають, там екскурсії навіть є, і вони коштують там певних грошей, але знімати не можна. Так, але ми там були внутрі, і ми так само зможемо сказати, як там нам розповісти трошечки. Трошечки, але це точно потрібно самостійно побачити. Так ось, цей храм був заснований в 1988 році. А знаєш, чого я запам'ятала? Чого запам'ятала? Це рік. Нікому не кажи. Так ось, він був заснований і Вона просто така старенька, з Я сказала, нікому не кажи. році. Може, ще 28 вересня? Ну ні. Заснований? Не пишеться, я так сильно не вдавалася. Ось. Цей парк був заснований, храм був заснований в Радянському Союзі. Так, у 78-му році, але достроєний він був в 90-му. Але це все одно ще був Радянський Союз. Але дозволили будувати храм. Ну, слухай, це вже, по-перше, було наприкінці Радянського Союзу, а по-друге, цей храм будував паломник Володимир Скубаєв. Він приїхав з Лаосу і 6 років він там був паломником. І ось він построїв тут аналог одного з буддійських храмів в Лаосі. Це дуже цікаво. І, до речі, цей храм, він строївся силами учеників і так само людей, які тут працювали, жили, будували. А ще цікаво, що я вже казала, що це воїнський храм. І тут є кружки, де ви можете записатися самостійно або дітей на кунг-фу, наприклад, вчитися. І що саме цікаве, що влітку вони роблять дитячі табори. Йдемо, я тобі покажу. Тут, бачиш, написано, що ви можете привезти своїх діточок на навчально-тренувальні збори для дітей та підлітків. Храм бойових мистецтв Білий Лотос. Тобто, мені здається, це теж так дуже цікаво і корисно буде для дитини. Можна ще замовити навчання чайної церемонії. І взагалі, Ом Мане Падме Хум. Так розумію, все. Так. Все, я підписався. Дякуємо. До бабусі подивлюсь. Прикольно. А грати на чомусь вмієш? Та і на гітарі, піаніно і на гармошці. А канал є? Свій. Канал є поки. Нема хочу завести. Ютуб і тік-ток вообще, везде. Фейсбук. Слухай, давай домовимося, якщо ти створиш свій канал, якщо ти на нас підписався, ти нам потім десь в коментарях
Щоб ми теж на тебе підписалися. Щоб ми на тебе підписалися, да, і дивилися твої І відео. будемо лайкати тебе. Я нагліти не буду, звісно, я ж людина не нагла, і наоборот. Я наоборот сюди ходжу, щоб допомагати, наоборот. Да? Це місце таке, і треба допомагати. Це таке місце. А ти кажеш, ти не з Черкас, а звідки ти? Херсонська область. Ага, з батьками переїхали, так? Да? Угу. Але що дуже круто. Цікаво. Парк Сосновий Бір, що ще? Долина Троянд, мабуть, да? Вона прият, 700-річчя можна. А зоопарк працює? Зоопарк так. Він кожен день працює. Ну що, класно? Класний. Чесно, рекомендував би геть. Значить, треба сходити. Там парк дуже гарний такий. Там качки плавають. Навіть зараз. Я туди недавно їздив, там качки плавають. Прикольно. Ну, сходимо тоді. Дякуємо за поради. Прокинься. Всередині храму є ступа, біла ступа. Це символ жіночої енергії, всесвіту та земних стихій. Від неї відходять 4 Будди, які смотрять на 4 сторони світу. Є ступа чорною – це чоловіча енергія. Під нею зроблена комната, де знаходиться космічний камінь – Бун-Бун. Що це було незрозуміло, але ось що це місце робить з людьми. Ось що цей храм робить з людьми. На секундочку. Агов. Слухай, а ще в них є тут 5 зелених барабанів. Чому зелених? Тому що це колір сердечної чакри, як то кажуть в буддизмі. Колір сердечної чакри. Так, і зверху над цими 5 барабанами це взагалі-то символ, що є 5 вір у усьому світі, і кожна людина може самостійно обрати собі Бога, того, якого вона хоче, того, в якого вона вірить. Тобто буддисти лояльні. Так. Тому тут отак от, ці барабани зелені. Ці звуки заворожують, от прям вводять в транс. Я б так Реально, сказав. так. Да. От воно як вводить в транс. А ще, до речі, є легенда, що засновник самого буддізму Гаутама, що він має європейське коріння. І кажуть, що народився він на територіях сучасної України. Ну, тобто тоді це було дуже давно, і це ще була не Україна, але територія сучасної України знаходиться там, де він Та народився. ладно, бред якийсь. Ну чого це бред? Де ти таке вичитала? Ну, в інтернеті пишуть. На території України. Сучасно, ну а що, чого ні? Це як та історія, що українці викопали Чорне море. Ай, фігня якась, ні. А це правдива легенда. Вона легенда, але так що Гарно. треба йти. Гарно. Обов'язково. Гарно, таємничо. І варто сходити. Тим більше, давайте будемо чесними, єдиний в Європі буддійський храм. Ну, друзяки, ми де? В долині Троянд. А тут так прикольно. І це з хештегом «Місце сили». Маша, твоє модненьке словечко «Місце сили» навіть тут застосували. Місце сили. Пішли. Тож, долина Троянд. Це наша друга локація. Так. І вийшло сонечко. І це місце сили, як ми вже казали, воно тут створено. Цей проект задумався як проект по облаштуванню місця біля монумента Батьківщини Матері. Ось саме того, який є позаду нас. Слухай, а що там було раніше? А було раніше тут та нічого не було, був просто дикий пляж. Були зарослі очерету і, в принципі, більш нічого. Прикольно. Ну і місцева влада на той час вирішила, що, мабуть, так більш не може продовжуватися. Тут недалеко такий крутий монумент, і не може бути тут чагарники або очерет прямо під носом в такому знаковому місці. Слухай, це, напевно, була грандіозна робота. Звичайно. Це ще м'яко сказано, тут в 76-му році, якщо я не помиляюсь, почалися гідротехнічні роботи. Земснаряди намивали цілодобово пісок, ну, тобто намивали берег, і збільшилася ця територія на 5 гектарів.
на 5. Офігеть. Слухай, ти знаєш, що раніше тут, наче тут, я точно не пам'ятаю, але мені здається, що тут хотіли побудувати, як це називається, монумент революції якийсь. Так, здається, так. І задумка була така, що його буде видно там з любого парохода, який тут буде пропливати. Це мала бути така масштабна величезна споруда. Ну, нічого в них з цього не вийшло, скажімо так. І цікавий факт, тут було висаджено на цій всій території 60 тисяч троянд. Ого! Так, взагалі, навіть не так. 60 тисяч троянд було висаджено до 60-річчя революції. Ну, комуністи любили всякі такі знакові дати, і тому до 60-річчя революції тут висадили 60 тисяч троянд не конкретно в цьому місці, а конкретно в цьому місці четверть, тобто 15 тисяч. Тобто ці всі клумби, які ми зараз бачимо з газоном, вони були усіяні трояндами, напевно. Так, і уяви, що тут було весною. Це просто відвал башки, як то кажуть. Ну, це була, певно, неймовірна красота. І ми би зараз вам, любі наші, показали би. Але ми приїхали сюди зимою і зрозуміло, що ніяких троянд тут і близько немає. Цікаво, а влітку тут ще вони є? Ще дійсно така кількість троянд велика? Ну от влітку я раджу сюди приїхати і самим всім переконатися і подивитися. А знаєш, що ще? Тут у 2018 році була алея сакур. Уяви, як це гарно виглядає. Ми колись були в Хусті. Не була. А в честь 25-річчя японського посольства чи співпраці з Японією, якщо не помиляюсь. так. Укладення торговельних умов. Тут висадили якраз алею сакур. Я просто уявляю, як тут весною, не влітку, а весною, мабуть, в травні, ранньому або пізньому, в залежності від погоди. Слухай, у нас в Дніпрі є трошечки сакур. У нас ми коли їздили в Хуст і в Мукачево, якраз в той період, коли сакури цвіли, було дуже файно. Так. Усе місто, ти їдеш, і все місто в цих сакурах. Дорога, дитячий садочок. Щоб це не було, просто воно поміж міста цього. Ну, дуже гарно було. Так. І зараз, напевно, якщо б тут був травень, то це було б теж дуже гарно. І сонечко виходить. Погодка стає краще. Ну, ми підслухали, що тут люди кажуть. Ага, і я був правий. Дніпро таки обмілів. Оцих споруд, котрі зараз за нами, одна, а ось там далі, подалі інша. Їх раніше не було видно, це було все в воді. І зараз це підтверджує те, що вони усі в мідіях. Але що це за споруди, ми підслухали, і ніхто не знає. А другу видно? Ну, ти потім покажеш, якщо навіть зараз її не видно, то ти потім... Я покажу зразу. Ось одна. Схожа на опору якусь, типу, як під міст, якийсь старий. І он далі інша. Але що це таке, ніхто не знає. Пішли подивимося трошечки ближче. А може це взагалі щось таке дуже-дуже давнє? Ну, я так хочу вірити. Щось таке цікаве, містичне. Якась піраміда тут була раніше, наприклад. Чом би ні? Але шкода. Шкода, що Дніпро ось настільки обмілів. Ось там берег. І ось наскільки відійшла вода. Ну так, дуже мокрий пісочок такий, і відчувається, що тут була вода ще недавно. Ну, це можливо щось античне. Гля. Це в ракушках. Ну не в міді.
Якби це було в мідіях, я думаю, що тут уже взяли би і приготували б. Ну, дійсно, це щось старовинне, тому що каменюки з бетоном. Хоча не старовинне, тому що це залізобетонні конструкції. Ось бачиш? Ти що, розбив мою легенду про піраміду? Так, це залізобетонні, бачиш, це як шматок рельси старої. І щось було, може якийсь дзот в часи Другої світової. Ну, прикольно тут. Прикольно. Черкасці. Ну що? Ну як вам не соромно? Взяли, кинули тут стакан. Але видок неймовірний. Да. І водичка чистенька. Це вам не літо в Дніпрі. Це не літо і не Дніпро в Дніпрі. Що вода така зелена, що можна просто фарбувати паркани нею. Чистенька, чистенька. Ти зверни увагу, що там є безкоштовний Wi-Fi біля фонтану. Влітку тут, напевно, Вон неймовірно. там є безкоштовний фон. Бачите його? Так, там лавочки такі, знаєте, вони з козирком. Тобто, якщо влітку ти Ох, сидиш, я, здається, тобі... бачу той Wi-Fi. Так, тобі Він не торчить, жарко, вон, там є торчить, Wi-Fi, стерчить. там ще О. цей фонтанчик б'є. Ну, дуже, Дивись, дуже... що я побачу. Ух ти! А це що? що? Що це? Це сонячний годинник у формі лелеки. Його діаметр 15 метрів. І тут є навіть стільчики, на яких можна посидіти. А ну-ка, скільки їх тут є? Порахуй. Я так догадую, що їх 12. Але мені здається, вони зараз стоять в якомусь неправильному порядку. Ну, типу, якщо сонечко буде світити, то виходить, тінь від лелеки буде припадати на правильний час. Так? Певно, так. По такому принципу раніше робили сонячні годинники. Прикольно. Ти мене знімеш? Ось так. Ну, дуже прикольно. О, бачите, ось цей самий славнозвісний безкоштовний Wi-Fi. Ну, це ж дрібнички, але приємно. Звичайно, як для парку це круто. Ну, да, молодці. Сів з ноутбуком і працюєш собі. Наша наступна локація Ну, де ми? це Розказуй. пагорб слави. До речі, подивись, тут є QR-код, і, наприклад, наші глядачі біля кожної пам'ятки можуть побачити такі от назву українською, англійською, і є QR-код, де ти можеш прочитати інформацію про цю пам'ятку. Що я хочу сказати? Свято-Троїцька церква була. Ми про неї теж сьогодні поговоримо. Так, що я хочу сказати, що це для місцевих жителів місце сили, моя улюблена фраза. Так, і це не те, щоб якесь там містичне місце, ні. Це історичне місце. Раніше тут знаходилась церква, а навіть храм кам'яний. Ти мене хочеш запитати?
Хотілося б, да. Що це за кам'яний Що храм? розкажи, що за історія, що це за кам'яний храм? Так ось, це вже Боже, як був... вона знала, що я хочу їй це запитати? Так, Ну, так, це ти підтримуй, будь ласка, підтримую. нашу розмову. Я тебе підтримую повністю. Так, Розказуй. так ось, дивись. Храм цей збудували в 19 столітті, а до цього, ще в 16 столітті, Це Свято-Троїцький? Це? так, це вже потім його перебудували. Не перебувай, зараз ти нічого не хочеш спитати. Я підтримую тебе. Так, і ось тут спочатку була перша дерев'яна церква, без жодного цвяха построєна. Потім вона дійсно руйнувалася і зробили другу дерев'яну церкву. Але і вона руйнувалася. І потім вже построїли тут кам'яний храм. І він стояв тут до безбожних часів, як то називають, коли не прийшла радянська влада і не почала усі віри, скажімо так, трошечки їх вбивати. І цей храм був в стилі українського барокко, дуже гарний. Там був іконостас, там були такі вікна кольорові, ось такі, наче бійниці. Ну він був дивовижний. І коли в безбожні часи його підірвали, до речі, по легенді його підривали тричі. За один раз вони не змогли цю церкву знищити, цей храм. Його тричі підірвали. Ось. І після цього зробили цей монумент, пам'ятник Пагорб Слави вони назвали його. І сюди перепоховали останки воїнів, які захищали Черкаси в Другу світову війну. І також цей монумент місцеві жителі хотіли, щоб він був більший. Але, на жаль, радянська влада тоді не дозволила його робити більшим. І вони вийшли з цього так. Я так підозрюю, що не дозволили робити більшим, тому що він не міг бути більшим, ніж Батьківщина мати в Києві, і не міг бути більше, чим десь в них там в Волгограді чи де там та страшна ота баба. Так, саме з того, що це обласний центр, але, на жаль, більше вони зробити не могли. І жителі вийшли таким чином, що вони встановили цей монумент на пагорбі, і він дійсно відкриває дивовижний краєвид. Спочатку це була гіпсова споруда, але, на жаль, вона втрачала свої властивості і портилася, тому зробили металеву. У нас на фоні незвичайна, здавалось би, церква, тому що це Свято-Троїцький собор, який має культурну пам'ятку, культурне значення. І це саме та церква, яка з 16 століття тричі була зруйнована. Тричі. В різний період часу. Саме так, трошечки я вам розповідала вже на Пагорбі Слави, що перший раз її побудували дерев'яною в 16 столітті. Вона почала руйнуватися. Побудували другу дерев'яну церкву. Вона так само почала руйнуватися. Мабуть, не вміли будувати. Ну, це дерево, а що ж. І побудували вже кам'яний храм. І він дуже довго простояв, його вже добре побудували. І він пережив часи революції, він пережив безбожні часи 30-ті роки. Він навіть під час німецького... Тобто його не руйнували, він не працював, просто не було служіння, але його не руйнували. І під час німецької окупації там дозволили богослужіння. Так, саме він майже все пережив, але, на жаль, він не пережив радянські часи. І в радянські часи з цієї церкви зробили склад для інвентарю, на До жаль. речі, багато з яких церков на той час робили стайні, склади, спортзали і так далі. Просто-напросто для того, щоб там це місце зайняти чимось, там його осквернити і, в принципі, Споплюжити, так. щоб люди там не могли прийти в той храм.
І, на жаль, в 1956 році його зовсім підірвали. Причому з першого разу його не змогли підірвали його тричі. І це навіть дав поштовх для всього міста, наче як землетрус був. І вже в 1980 році цей собор на цьому місці побудували, і він вже відродив свій дух і почалося богослужіння. Дуже багато людей, поки ми тут стояли, туди заходять на службу, я так розумію. Тому місце популярне, місце культурна пам'ятка, місце з великою історією, має перед собою гарну площу. Варто сюди прийти. Вгадай, куди ми? Ну, я не знаю, на якусь історичну пам'ятку. напевно. Місцева архітектурна пам'ятка всіх Черкас. Палац Одружин, міський палац Одружин. Серйозно? А що це раніше було? О, ти не повіриш, раніше цей будинок взагалі не був адміністративною будівлею. Це був житловий будинок. А хто його построїв або замовив? Що це за хто в ньому жив? За історією, цей будинок належав міському інженеру, доволі відомому інженеру. Він був членом міської думи, і прізвище його було Щербина. Правда, історики трохи плутаються, чи це був Адріан Микитович, чи це був Афанасій, до сих пір невідомо. Ого, цікаво. А ще щось збереглося від цього будинку? Збереглося дуже мало, насправді, тому що раніше він був набагато розкішніший. Всередині в нього був зимовий сад, були фонтан, кований паркан. Зараз на сьогодні там збереглися лише 2 колони і усе. Ого, ось це він? Ага. Здається, мені знайома архітектура. І хто був архітектором цього всього? А ви не повірите, і ти не повіриш. Та ладно. Давай пограємо в таку гру. Це абсолютно нікому невідомий архітектор. Він в цьому місці не збудував жодної споруди, а звали його Владислав. Невже Городецький? Звісно, так. Але ж, звичайно, як і по всім іншим будівлям, жодного підтвердження, що це був саме Владислав Городецький, немає. Слухай, цікаво, а що з цією будівлею було в радянські часи? Ну, що тут тільки не було, насправді, тут і був революційний комітет, і повітове управління. В 1930-х роках це був будинок піонерів. Під час окупації німцями тут був жандармерія була. Ну, коротше, після війни тут були комсомольські і комуністичні осередки, партійні органи, скажімо так, партійне керівництво. Слухай, а як він став палацом для одружень? В 70-х роках тут додали урочисту залу, трошечки змінили фасад, зробили ширші двері і, в принципі, його виділили якраз під цю функцію. А він ще є і пам'яткою архітектури, так? Так і входить він не лише місцевого значення пам'ятник архітектури, він ще й входить в десятку найкрасивіших палаців в Україні. Прикольно. Слухай, ну я не можу не запитати, а що тут справді живе привід? Який привід? Передній чи задній? Ну ні, легенда така є. Легенда така є, що кажуть, якщо тут попасти вночі в цей ракс, то можна почути, як якісь голоси, ступіт кроки якісь, як вмикається і вимикається світло. Але, звичайно, це все, скоріш за все, дурня і місцева легенда, але... Я в це вірю. Кожна легенда додає трошечки шарму. Так, ну все вже поснімав. Блін, де це Маха? Уяви, я прям згадала наше одруження. Ти з кимось одружилась? Ура! Я вільний! Тобою? Ні, це знову ти. Можеш взяти мене на ручки. Киця, ти чув про Блакитний палац у Черкасах? Перший раз чув. Ти що? Це найпопулярніша будівля в Черкасах. Вона раніше навіть була на усіх відкритках, на усіх пакетах.
Що він дійсно такий класний, гарний, що там прям на всіх. Кажуть, що він неймовірний просто. Там такі башенки, такі тонесенькі шпилі, усі балкони в візерунках, наче казковий замок. Такий типу в Диснеї, як починається, от схоже на цей замок. Класно. Він каже, дивовижно. Супер круто. А хто архітектор? Тут ти не повіриш. Щось мені підказує, тоді я знаю, хто це. Догадайся, хто? Владислав Городецький! Точно. Але офіційних підтверджень, на жаль, немає. Документально, що це він. Як і по всім, мабуть, будівлям, які в Черкасах є. Так, але дуже... Городецький – це той, хто спроєктував будинок з химерами в Києві. Тому особистість відома. Так, і, до речі, цей плац построїли в 19 столітті, і він спочатку був як готель, Слов'янський називався. Тобто його будували як готель? Так, його будували як готель, і на замовлення інженер-строїтель був Андрій Щербіна, наче. Але це теж не доведено. Тому я пропоную піти подивитися. Слухай, давай не так. От ти кажеш, завжди питаєш, чи є якісь легенди, пов'язані з тим місцем, про яке ми йдемо там знімати чи дивитись. А ну-ка, а які є легенди про цей готель? Слухай, вони тут так само є. Навіть якщо б їх не було, я би придумала, але вони тут є. Давай. Тут легенда такова, що в ті часи співак Шаляпін приїхав сюди, і у нього на наступний день повинен був концерт. Але, на жаль, в нього пропав голос. І він ніяк не мог його вилікувати. Ліки пробував, не допомагало. Коньяк з яйцями не допомагало. Пиві закушував? Ну, це легенда не вказує. Ага. Так ось, нічого не допомагало, але там був кіт Безхатченко, котрий прийшов до нього і мурчав. І всю ніч він пролежав біля Шаляпіна і промурчав. І на наступний день в нього з'явився голос і ще краще. Ні, у Шаляпіна. І ще краще. Кота після коньяка з яйцями, да? Ні, і ще краще, ніж був раніше. І тому Шаляпін в якості благодарності взяв цього кота і подарував цьому хазяїну цього готеля. І кот став на Безхатченко. Супер легенда. Мене здається, краще виходять легенди, але ладно. Ну вона така дивна, але вона є. Пішли дивитися. А ще дивніше з самого початку ти сказала, що легенда про Блакитний палац. Друзі, дивіться на цей Блакитний палац. Ну, з часами, напевно, його трошечки перекрасили. Закінчилась блакитна фарба. Насправді так, по відгукам самим старим, це 3-5 років, він всюди зображений на Google картах, він всюди зображений блакитним. Але наразі це ось має такий вигляд. І диви, він дійсно, мені здається, трошечки схож на замок з Діснеївським. Початок Діснея, коли починається мультяшка, там такий замок. Диви, скільки прикольних візеруночків. Диви, яка архітектура. Ну, друзі, у нас тут стався невеличкий факапчик. Як і завжди. Так, одна із, теж я тобі казав про вежу Шухова, як одна із головних ключових місцин в Черкасах. Так, ти ще казав, що Шухов – це котрий гіперболотні конструкції придумав, це про нього, так? Так. Ага, цікаво. І так. от це дуже цікаво, тільки єдиний момент, ми і користувалися сайтами черкаськими, ми користувалися додатком «Подорожуй Черкащиною», і ніде не написано про те, що ця крута вежа, архітектурна, інженерна пам'ятка, вона за зачиненою територією. Ну, раз уж ми сюди приїхали, давайте поговоримо про те, що ось позаду нас.
Таких конструкцій в світі лишилось насправді менше 20. І це та вежа Шухова, про яку я тобі казав. Цікаво. Її почали будувати в 1914 році, оскільки місто Черкаси з того часу почало розвиватися такими непоганими темпами, і виникла гостра нестача в водопроводній воді. Тобто до цього містяні брали воду або з колодязя, або просто з Дніпра носили? Саме так, і це створювало, звичайно, неабиякі незручності, тому що ми ж прекрасно розуміємо, якщо зараз мені б чи тобі прийшлося б таскати воду з Дніпра, ну це було б ой як не ок. Слухай, як їм вдалося це реалізувати? Ну, насправді вони створили комісію, яка розглядала там всі варіанти, яким чином можна забезпечити місто водою. І одним із членів комісії був, як би це так тобі сказати, відомий по іншим проєктам і дуже популярний на той час архітектор, якого звали Владислав. Городецький, напевне? Саме так. Слухай, мені здається, він тут єдиний був архітектор, тому що все, що тут не є, А він я казав, спроектував. все, що тут є в місті, все було побудовано Владиславом Городецьким. До чого тут Шухов взагалі? Як вони залучили? Шухов вже на той час мав репутацію новатора. Його гіперболоїдні конструкції були не лише естетично привабливими, вони були ще міцними. Так, а що особливого в них? Ну ось, до прикладу, дивися, 34 метри висота башти гіперболоїдна, а вона вміщала в себе аж 250 кубометрів води. І ось такі гіперболоїдні конструкції дозволяли економити матеріали на будівництві, тому що вони водночас могли витримувати величезну вагу. І виходить, з цієї башні під напором йшла вода у все місто? Звичайно, забезпечувало все місто напором. Ну, місто на той час, звичайно, було не таке велике, як зараз. І зараз би ця схемка не спрацювала, але на той час містянам його вистачало. Чула, що ця башта постраждала під час воєн? Так, її двічі руйнували під час Другої світової війни. Ну, звичайно, спочатку німецькі війська, а потім радянські, так як завжди це бувало. Але в 1949 році її відновили, і це було дуже важливо на той час для життя міста. А яка зараз її роль? Ну, нині башта вже не використовується за прямим призначенням, але є архітектурною прикрасою Черкас. Ну і ти сама бачиш, що вона ні за яким призначенням не використовується, вона за закритою територією, за зачиненою. Ну, воно просто є справжній спадок інженерної думки, типу такого. Звичайно. А місцеві жителі цінують її? Звичайно, це ж частина історії міста. Ну і у багатьох черкасців з нею пов'язана історія дитячих спогадів і так далі. Хтось, можливо, освічувався біля цієї башти. Ось тобі і легенда. Слухай, ну все одно цікаво, мені здається, що така споруда є, її не так багато. Так, але якщо хтось захоче сюди приїхати, подивитися на неї. То може отак от через решоточку і подивитися. Да. Поки нас не загребли, тому що воєнний стан, і подумають, чому щось. Хоча вона не несе ніякого функціоналу. Ну, тим не менше, так. Приїжджайте сюди, робіть як ми. Да, я вже хотіла відійти. І стійте на фоні цієї прекрасної архітектурної пам'ятки. Але все видно. І так. Чого нам туди йти? Маш, пішли вже, ну. Я дуже хочу туди попасти. Вивчити гіперболоїдні конструкції, що то таке нарешті. Пустить. Красиво? Так. Я не про себе. Та-да-да. Гадай, де ми стоїмо. Де? Ми стоїмо на фоні найбільшого в Україні православного собору. Це Свято-Михайлівський кафедральний собор.
І знаходиться він в Соборному парку. Серйозно? А це той, що був першотравневий? Той, що був першотравневий. Саме цікаво, що колись тут на цьому місці було кладовище, міське старе кладовище. Комуністи його зруйнували і на місці зробили парк. Прикольно. А коли його побудували? Його побудували, почали будівництво в 1994 році, так, це молодий храм. І будівництво тривало 6 років. І ще 2 роки потрібно було на те, щоб оздобити, облагородити сам храм. І в 2002 році його освятили на честь архімандрита Михаїла. А хто був автором цього проєкту? Безпосередньо всіма роботами тут керував митрополит Черкаський і Канівський Сафроній. До речі, тут знаходиться у внутрішньому дворі пам'ятник йому. Тобто він сам абсолютно все, керівництво відбувалося за його участю. Слухай, а у цієї церкви, собору цього є якісь особливості? Ну, звичайно, подивися, який він величний. Його висота 74 метри, його ширина 54 і довжина 58. І це дозволяє одночасно розмістити понад 12 тисяч вірян. Саме тому він найбільший в Україні. Цікаво, а як з'явилась ідея будівництва цього храму? Насправді, після відродження Черкаської єпархії виникла потреба у створенні власного собору. І саме тому в 1992 році ця ідея прийшла, і в 1994-му почали будівництво. Тобто цей храм був встановлений на старому кладовищі? Звичайно, на старому кладовищі був стародавня церква. В 1885 році вона була побудована, і цей храм називався Успіння Пресвятої Богородиці. Але в 1937 році він був зруйнований комуністами. А хтось постраждав? Звичайно, останній священник, який тут служив, також в 1937 році був розстріляний. Це дуже сумна історія. І не дивлячись на те, що історія сумна, цей храм є культурною пам'яткою, є знаковим місцем для міщан, для черкасців. І він був претендентом на звання одним із 7 чудес Черкащини. Насправді, моя особиста думка, що це велична споруда, вона прям монументальна. Коли дивишся на неї з відстані 200-300 метрів, це просто велич. Ну, дійсно, 74 метри, масштабна, величезна споруда, гарно оздоблена. Дійсно, тут 2 роки потратили на це оздоблення зовнішнє, і воно гарне, воно красиве. І ми хотіли б, звичайно, подивитися на цю церкву, на цей собор ввечері, тому що в путівниках пишеться, що він дуже гарно підсвічується. Дуже красиво. Ну, але, на жаль, мабуть, в зв'язку з економією світла не вийшло. Вчора ми проїжджали, було темно, і ми не побачили його в темноті. На жаль. На жаль. Але вдень він не менш красивий. Тому є поруч гарний парк. Якщо ви не любите церкви, собори і так далі, воно вам не подобається, то поруч є гарний парк, можна просто прогулятися і провести час в місті Черкаси. Як тобі Черкаси? Мені сподобалось. Мені здалося, що це перше велике обласне місто, яке сучасне, але воно з душею. І мені зайшло. Архітектура, яку за легендами майже всю збудував Владислав Городецький, парки, Дніпро, широченний, масштабний Дніпро. Тобто все в цьому місці, воно таке сучасне, воно привітне, воно туристичне. По правді можна сказати, що воно туристичне. Тут 100% є куди піти, що подивитися, що поїсти. Тут є все. Розваги так точно є. Сюди варто приїхати. Це перше місто, коли я гуглив, де куди піти, мені запропонував Google скачати додаток, туристичний додаток. І я так розумію, що не дарма дехто називає Черкаси туристичною столицею України, тому що у нього є свій додаток. І в цьому додатку можна дійсно подивитися, де поїсти, де переночувати, деякі культурні пам'ятки подивитись не лише в Черкасах, а й в області. Ну, я здивований і вражений. Тому, друзі, якщо вам сподобались Черкаси, якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Коментуйте. Обов'язково. І обов'язково допомагайте ЗСУ. У описі є посилання на нашу банку і разом до перемоги. Так, друзі, до зустрічі у наступних відео.